Volám sa Stanka, prišla som zo Slovenska. Mne máte Stanka, ja prichal z Slovačiny. Chcem vám teraz porozprávať pár slov o mojom kresťanskom živote, o tom, ako som prišla k viere a tak. Chcem pár slovami skazate pro sebe, pro svoje žitia, žitia, jak ja navrnula sa do Boha. Otec Peter, keď sme odchádzali na Ukrajinu, hovoril, že Boh si nás vyvolil a ja som si tak spomenula v podstate na svoje detstvo, že od začiatku si ma Boh vyvolil aj tým, že som sa narodila vo veriacej rodine. Otec Petro, na počátku, jak sme vyjížali na Ukrajinu, skázal, že Hospod Boh nás vybral a ja som by tak podumala, že i Boh i mene vybral, či pochožu z kresťanskej rodiny. Som veľmi vďačná Bohu, že mám takého otca a matku, ktorí nás od malička viedli do kostola. Modlili sa s nami ráno a večer. Chcem poďakovať Hospodu Bohu za svojich baťkýv, táta i mamu, jaký nás od samého detenstva veli do chrámu Božho, včera nás modlili sa z ránku i z večera. Ďalej, tak Boh si opäť urobil takú cestičku ku mne, že sa rozhodol predsa len, že ma prijmu na kresťanské gymnázium. Potom Hospod Boh zdrobil za mňa takú speciálnu dorožku, kvôli vybral mňa dla toho, čoby ja postupila, aby bola prijatá na kresťanskú gymnáziu. Stretla som tam strašne veľa učiteľov a úžasných spolužiakov, pri ktorých som sa opäť cítila, že Boh ma neopúšťa a som mala pocit, že som toho strašne veľa dostala. Zostrela ja tam duže bahato kresťanských učiteľov, bahato druziu, soklasníky, s jakými razom učila sa i bačila, že Hospod Boh mene nezalešaje. A vlastne počas tých 4 rokov na tej škole som mi moje spolužiačky povedali o Ukrajine a vo mne spalnul taký plamienok toho, že v podstate, že cítim, že som aj tu, aj ja povolaná. A kolej prošli si 4 roky, ja bahato od svojich soklasníc, s jakými razom učila sa, počula pro Ukrajinu. I Hospod Boh dal mi do srdca taký vohnik, ja vyčúvaš, že ja takož tut potrebna i chcem tut buty. Tej lásky, čo mi dali moji rodičia, čo som dostala počas celého môjho života, tak som mala pocit, že mám toho tak strašne veľa a potrebujem to kdesi dať. A tak som sa rozhodla pre Ukrajinu. To je ľubovi, ako ja otrimala od svojich baťkýv, to je kresťanskej ľubovi, ja vyčúvala, že majú duže bahato, i ja chodila tú ľubovu dnes vydať s kýmosť tej ľubovu podeliť sa. Ale keď som prišla na Ukrajinu, tak som mala pocit, že som ešte viac dostala, ako keď som chcela dať. Ale kole ja prišla na Ukrajinu, to ja vyčula, že ja bahato dala, ale ešte bíršie tut otrimala. Ukrajina mi vzala srdce a doposiaľ som tu svoje srdce nechávam. Oho. Ukrajina jí vzala srdce i na zavždy zalešila se Ukrajina v jí srdci, zapleskajme. A tak ešte na záver vás chcem všetkých pozbudiť, všetkých vás Ukrajincov, aby ste ostali takí, aký ste, takí úžasní, štedrí a takí plný života a lásky. A lásky k Bohu. No a ešte taký neskočí vás všetkých nás, Ukrajinciu, trímate v tom, že my zaždy zalešili sa takými, jakými je, štedrí, štíri i bohatí na ľubovu. Ľubím Ukrajinu. Let's go.
пришли с неба взять твого світла струю. Ти, Отець у Богу, давець дарів нових. Ти світло та сумний, немов та порошина на вазі, увесь світ перед тобою, наче роси крапля, що вранці падає на землю. Ти, Боже, милуєш усіх, бо ти все можеш, і не зважаєш на гріхи людські, щоб дати їм можливість покаяння. Ти любиш усе, що існує, і не бридишся нічим з того, що сотворив. Бо якби ти щось ненавидів, то й не сотворив би цього. Як же щось могло б продовжувати існування, якби ти його не забажав був? Або як би щось могло зберегтися, коли б ти його до існування не покликав? Та ти щадиш усе, бо воно твоє, Господи, життєлюбний. Ти любиш усе, що існує, і не бридишся нічим з того, що сотворив. Бо якби ти щось ненавидів, то і не сотворив би цього. Ти не завжди існував, колись ти з'явився на цьому світі. І причина цього – Бог захотів, щоб ти був. Якщо б Він тебе не любив, ти просто щез. Уявіть собі таку картину, поставте себе в таку ситуацію. Стоїш на будинку, на крові. Боже, ти скеля мого рятунку, сила життя ти мого. Дай мені віру, моя ти рятунку, Боже, до тебе мій плач. Боже, ти скеля мого рятунку, сила життя. Скеля, мого рятунку.
тебе на крилах вись понесе. За вітром вдаль світлом наповнив тебе, тримати мене в долоні. You dwell in the shelter of the Lord, who abide in His shadow for life. Say to the Lord, my refuge, my rock, in whom I trust, and He will raise you up. Шукає і шукає в різних джерелах, але забуває, що найбільше джерело любові – це є Бог. Чому людина ніяк не може відчути любові? Тому що власна грішність, власна слабкість не дає відчути людині цю любов. І тому людина коперсається в своїх немочах, гріхах, слабкостях. Але коли так поглянути на наше життя, то що є розв'язанням цієї проблеми – гріх? Тому що ви знаєте, що гріх відкинув людину від Бога, відкинув її з раю і залишив самотньою. Єдине розв'язання для людства – це був Ісус Христос. Це Бог, котрий сотні, тисячі років якби споглядав на грішність людини, в різний спосіб промовляв до людини через пророків, але знаєте, що ніякі жертви не могли примирити людину із Богом. Тому сам Бог приходить до людини. Бог приймає людське тіло з любові до нас. Тому Він каже, я так полюбив світ, що віддаю свого Сина за вас. Що робить Ісус Христос? Як Він проявляє цю любов? Найперше, Він нищить владу гріха і владу диявола. Через те, що ми були грішні, ми були під владою диявола. А Ісус Христос своєю жертвою на хресті руйнує цю владу над нами. Він визволяє нас від влади пекла. Тому Він найперше прощає тобі твій гріх. А цим каже, що у цьому прощенні дарую тобі свою любов. Це прощення є також тим, що Він забуває твій гріх. Він не пам'ятає твого гріха. Часто люди докоряють собі за те, що вони роками робили. І коли маю розмову, наприклад, з людьми, які зробили в житті вбивство, або зробили якісь інші важкі гріхи, то вони інколи говорять по 10 раз один і той же самий гріх. Людина не може сама собі простити. Тому Ісус Христос, коли прощає тобі твій гріх, Він забуває про цей гріх. І найважніше, Він визволяє людину з гріха. Мати гріх – це мати постійну залежність від гріха. А Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб визволити тебе від цієї схильності до гріха. Щоб ти більше не грішив, тому Він казав не один раз, іди в мирі і більше не гріши. Це те, що говорить священник у сповіді. Іди в мирі і більше не гріши. Інколи, коли я це говорю, то в мене є така знайома бабця, коли каже, вона завжди так обернеться до мене, посміхнеться і скаже, якби це було можливо. Але ми, священики, говоримо, іди і в мирі більше не гріши. Чому? Тому що коли ти визнав перед Ісусом свій гріх і відрікся від свого гріха в ім'я Ісуса Христа, ти відрікся від влади злого. І ти прийняв в своє життя Ісуса. Ти покаявся і навернувся. Це є сповідь, це є момент твого навернення. Це є момент твого нового життя. Це є момент
нового твого життєвого чистого листка, де Бог починає з тобою, наче з чистого листка. Як Бог показав тобі свою любов і переконав нас в тому, що Він нас любить, втілився. Ні одна релігія не має такого парадоксу, щоб Бог прийшов на землю і став людиною. Ні одна релігія. А в нас Бог, в християн, став людиною. Як пише апостол Павло, Він став усьому подібний до нас, окрім гріха. Він видав себе на смерть. Тому Він казав, немає більшої любові, як своє життя віддати за друзів. І будь свідомий того, що коли хтось за тебе віддав своє життя, то він тебе в особливий спосіб любить. Його не вбили. Ісус сам добровільно віддає своє життя. Як свідчення своєї любові і жертви за наш гріх. І найбільше, що зробив Ісус, це воскресіння. Він воскрес із мертвих. І цим воскресінням Він простелив нам шлях до воскресіння. Але ми живемо в реальному житті і ми думаємо, що все ж таки гріх має над нами владу. Ні. Як чудово почувається людина, я вірю, що кожен із вас сьогодні, хто вже посповідався, в сьогоднішній чудовий погідний день чудово почувається. Бо хто був вчора, наприклад, вечором, була дивна погода, ні? Дощ, вітер, холодно. А сьогодні Бог дає нам це свідчення своєї любові, що подивіться, я є з вами сьогодні. Сьогодні нас збирає на цю площу не проща, не священники, не організатори. Сьогодні ми зібрані тут в ім'я Ісуса Христа. Під проводом і патронатом наших покровителів слов'янських Кирила і Методія, які проповідували Ісуса Христа для всіх слов'ян, то сьогодні вони хочуть нам теж сказати, що ми проповідували добру новину, ми проповідували воскреслого Ісуса Христа. Це те, що робили апостоли, вони все, що робили, це проповідували воскреслого Ісуса і добру новину про спасіння. Ісус дарує нам нове життя. Життя без гріха. І Він закликає нас до життя без гріха. Ви скажете, це надто чудово. Я в Меджугорі познайомився з одним другом із Польщі. І він розказав мені своє свідчення, після чого дав навіть диск із цим свідченням. Що сталося в його житті? Коли йому було 16 років, він втік із дому. І він пішов в такий бандитський світ молодих людей. Він почав вживати наркотики. Довгі роки він їх вживав, після чого він сам почав виробляти героїн. Він став великим дилером для наркоманів. Коли збанкрутував, коли це все в нього завалилося, коли він залишився без грошей, він випадково на вулиці зустрів священника, який умовив його поїхати до Меджугор'я. Але він поїхав туди лише тому, що мама йому дала гроші на дорогу. А він ці гроші планував використати тільки на наркотики. І коли він доїхав до Меджугор'я, то вже всі гроші витратив. На алкоголь, на наркотики, на все. Там, в Меджугор'ї, він коли приїхав, в нього почалася наркотична залежність. І він коли розповідав, що ця залежність є настільки сильна, що навіть коли всі 32 зуби болять разом взяті, це є ніщо в порівнянні з тим, як наркоман після десь 16 років вживання наркотиків почувається. І він не мав жодних коштів, щоб навіть купити собі наркотиків. Єдине, що він зробив, він десь вкрав гроші і купив горілки, щоб напитися, щоб втолити цей біль. Але це закінчилося.
коли цей біль був настільки жахливим, що він просто в один момент, він розповідав, то це було настільки сильне свідчення, що я сам плакав. І він казав, я в один момент просто впав на коліна, бо я вже не витримав цього. Я впав на коліна. Я сказав, Ісусе, якщо ти є, якщо ти є живий і воскреслий, так як розповідають тут всі про тебе, якщо ти є, звільни мене з цього болю, а я тобі віддам своє життя. І цю мить він розповідає, що в нього відійшла всяка біль. В одну мить він був зцілений від залежності наркотичної. І хто з медиків тут є присутній, знає, це неможливо без довгої реабілітації. Це неможливо. І коли Ісус увійшов в його життя, став його справді Господом, він віддав йому своє життя. Зараз йому зараз понад 45 років. І він говорить, що ні один з його друзів не вижив. Він єдиний, хто вижив з його друзів з колишнього життя. І зараз він розповідає всім, що Ісус є, Ісус живий, Ісус воскреслий між нами. Його присутність діє. Інакше би ми сьогодні тут не зібралися так чисельно, тому що ми зібралися тільки завдяки Йому. І тільки в Його ім'я ми названі християни. Отож, сьогодні я пропоную, щоб ця проща не просто закінчилася для нас таким звичайним виїздом із дому. Ця проща буде мати в нашому житті лише тоді сенс, коли ти сьогодні приймеш Ісуса в своє життя, і Він для тебе стане особистим царем, Господом і Спасителем. Тому що як отець Петро, який провадить цю молодь зі Словаччини, він казав, що неможливо для того, хто зустрів в своєму житті Ісуса, не проповідувати Його. Тому апостол Петро, коли йому фарисеї забороняли проповідувати воскреслого Ісуса, апостол Петро сказав, слід більше слухатися Бога, аніж вас, людей. Я не можу не говорити про Ісуса. Отож, сьогодні приймімо справді Ісуса, живого і воскреслого в своє життя, щоб Він перемінив моє життя, звільнив мене від гріха і дав мені нове життя, як нове народження з висоти. Я хочу без тебя жить.
Господь покликав разом із собою на служіння апостолів, а потім їх послав у світ. Послав, щоб євангелізувати, нести добру новину, або по-іншому скажемо, нести добре слово про спасіння людини. Слово Євангелія, що є хтось, хто її любить такою, як вона є. І апостоли, відчувши цю велику безмежну Божу любов, залишили свої сім'ї, родини, залишили своїх дорогих осіб, залишили свою працю, а пішли слідом за Ісусом, що потім, перебравши від Нього, можемо так сказати, або пересвідчившись на правдивій любові, цю любов нести до світу. Ті апостоли сталися місіонарами, ішли до світу. І ми сьогодні раді, що можемо це свідоцтво місії переживати, а разом із тим вчитися. Бо послідовниками апостолів є сьогодні єпископи і священники, які так само за покликом Божим і за відкритим своїм серцем ідуть до світу, щоб нести Євангеліє усім народам. І сьогодні, я думаю, що не треба представляти, бо, можливо, тут, на цьому місці, може стояти не я, але хтось інший, і краще говорити, як місіонер. Але видно, що так Господнє провидіння керує людиною. І сьогодні запрошуємо пастора. Петра Леніцького, який вже є тут, як каже, який залишив, але не на все, залишив цей край, в якому довгі-довгі роки трудився і зробив дійсно скільки, я думаю, що нехай хтось позмагається, як може більше, і пішов, щоб далі будувати не тільки церкви із матеріалу, із бруса або цегли, але церкву живу. Тож, запрошуємо сьогодні вас до слова. Просто моментально на початок. За все тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій. За кров святу що ми є разом і сьогодні, за те, що міг приїхати 1450 кілометрів, щоб виразити свою вдячність, Господеві, разом з вами,
за дар церкви, за дар віри, надії і любові, за дар все, за все те, що Він велично робить, а величні є діла Господні. І за це все хочемо благодарити Його. Знаєте, життя нікого з нас не є чуже від різних спокус. Одна сама велика спокуса, якою би нас злий хотів атакувати, є, може, страх. Страх, як воно буде завтра. Страх, як будемо жити. Страх, чи будемо убезпечені. А Ісус, коли посилав своїх учнів, їм сказав: «Ви залишіться так довго разом, поки не будете визброєні силою з висоти». І найбільше багатство, яке Ісус дав, то є дар Духа Святого. Цей вогонь Божої любові, це багатство, яке людина, коли прийме, не може його залишити тільки для себе. І я тут, разом з вами, між вами, відкривав цю криницю Божого Духа через молитву. Я вчився разом з вами молитись і на чуваннях, на тих різних прощах, разом з вами. І почувствувавши, відчуваючи силу молитви, то вже потім людина може дати себе накопнути там, щоб іти там, де Господь хоче. І правда, я не можу так з чистим серцем сказати, що я без нічого пішов і на схід. Тож ви зі мною їхали, правда? Тож ваша підтримка, а підтримка багатьох ще інших, яких сьогодні тут нема, але підтримали. Тож було можливе завдяки і вашій підтримці молитовній, але і матеріальній, було можливе, що в Мелітополі придбали хату, де організували тимчасову каплицю, і що вже є стриха над головою, що ми не вуличники, а просто вже є скромне місце, де можемо прославляти Бога і запрошувати і дати можливість тим, які цього бажають прийти. Так само великий дар і підтримка була, є ця церква в Орловому, дерев'яна церковця, красуня, яка нас може приголубити і де вже можемо просто не переходити з місця на місце. Але це не є ваша сама велика проблема. Сама велика проблема є тоді, коли би моє серце запустіло. Коли я би захотів, став настільки зарозумілим, що захотів покладатись на себе. Що хотів би я своїми силами будувати церкву. Ні. Кріпость моя і пісня моя – Господь. І Він мене спасає. Тому так в душі звучить ця пісня подяки. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу змучену мою для вічності знайшов. Я
багато говорити про когось, кого не любимо. То можемо і критикувати, і багато і негативи виказати. Але як когось полюбиш, то і зрозумієш, і стараєшся бути допомогою. Дякую за дар, за цей дар, що мені дав Господь. Дар полюбити і Запорізький край. Тих людей, які там живуть, і людина, хочу сказати, що людина не може вистояти, коли відчує любов. А це саме головне, і о що я прошу, щоб Господь неустанно мене атакував духом своєї любові. Щоб я міг любити тих людей. І потім, щоб ці спрагнені Бога, спрагнені Його спасіння, могли творити разом спільноти, і ми могли проживати Його присутність, спасаючу присутність в нашому житті. Ну, вже... Ну, час летить, правда? То треба звітувати. Значить, за цих 8 чи 7 місяців, правда? 8 місяців, що там, то народилося наступних там 8, за 8 місяців 8 нових спільнот. Ще вдвох не успіваємо служити, але є нас там вже є нас, є тепер 13, тепер на ново ще одна, так вже є 13 спільнот. Ну і поволі шукаємо помічників, робітників, так що ще в двох спільнотах не маємо можливість служити, що не є місце, шукаємо місце для служіння, а так вже є, так служимо вже всюди, хоча б раз на тиждень. А ну тут зі мною не самі, чи як то це пісня, не сама Калину ламала, так прибули. Хотіло багато більше приїхати, але там у нас якраз було таке жарище, 45 градусів. Така тухота, то декотрі побоялися, і потім мали декотрі інші справи, що не приїхали потім на... Не була можливість, бо це тих 1450 кілометрів, то є така романтика. Немало. Знаєте, але є одна проблема. Як хтось мені скаже, що має так далеко до церкви, що не може прийти, то яка відповідь? Бо не хотів іти. Не любиш. Ай. Якби ти любив, ти б летів. Да. Я люблю чого? Нема. Так. Відстань не існує. А не любиш, значить, ще будеш відтягуватися. Дорогі, значить, є тут зі мною з Мелітополя і з Орлова. З тих двох парафій, в яких починав від першого початку. Ну і я хочу, щоб вони, може, представилися. Так само, і прошу, так, почнемо від страшного дяка. Чи, я не так сказав, бачите, яка моя українська мова не досконала, старшого. Прошу, Віталіку, боїшся? Ні, не боюсь, а я боюсь.
Добре, то. Слава Ісусу Христу! Алілуя! Мене звати Віталік, народився в селі Ушорні. Переїхали до... В Тячівському районі. Вже 8 років проживаю в Запорізькій області Мелітопольського району в селі Орлові. Життя в Ушорні мене так міцно пов'язувало з церквою. Всі свята, кожну неділю проживав в церкві. З 4 класу то був міністрантом, прислуговував біля престолу, грав в духовому оркестрі, їздив з отцем Петром до Словакії колядувати. Ну і коли помер батько, то мамі було важко стримувати мене з братом. І ми переїхали на Східну Україну. Там у нас було багато родичів, на той час вже жили. Ну і перші роки такі важкі були, бо сумували за Ушорною, за церквою. Всі свята, всі неділі, Пасха, Різдво, то для нас проходили як простий день, тому що ні в Орлові, ні в ближайших околицях церкви не було. Ну і так не раз з мамою казали, якщо би тут був наш отець Петро, то щось би придумав обов'язково. Дізналися таку новину, що десь приїжджає до Маріуполя посвячувати каплицю. Не посвячувати, владика посвячує. Ну, я знаю, що ви туди приїжджали. І ну, мама поїхала до Маріуполя, розповіла йому, як важко без церкви, люди так важко живуть, нічого про релігію не знають. Отець сказав, що є така можливість, що якщо організуєте громаду, то зроблю все для того, щоб ви вже на слідуючий рік посвячували Пасху своїй каплиці. Ну і так мама приїхала, розповіла в селі, з того так всі сміялися, що такого не може бути, кому воно треба, та церква, хто туди буде ходити. Ну і коли рік тому назад отець приїхав до Орлова з 6 священниками з Тячівського району, де була перша служба, проходила вона в школі, в спортзалі. Це взагалі була перша служба в історії села. Ну і так люди, то для них так було якось шоковано, як то, що це, всі так багато було всяких запитань і це. І коли отець сказав, що така можливість є, що не тільки дасть Бог, все буде добре, збудуємо церкву, але що і він до нас приїжджає, то була дуже така гарна новина для всіх наших рідних. Ну, і з ним ще приїхав був Михайло Антал, допомагав нам в співі, ми йому дуже вдячні. Ну, і за 19 днів була побудована церква з дерев'яного дерева. З дерев'яного дерева? З кривого дерева. Я перехвилювався. Я казав. Була побудована церква з кривого дерева. Для людей то було як музей, спочатку всі боялися туди прийти, ну, але всі свята то відновилися, все як... Тепер я можу сказати, що в Орлові я дійсно знаходжусь вдома, бо кожну неділю провожу в церкві, кожне свято. Ну, і... А не тільки? Ну так, і не тільки в Орлові, то священники вже відкрили такі, 4 парафії в околиці, там, в ближайших селах біля нас. Ну, і... Тепер службу, як вже чули, страшного дяка, то вже я веду з молоді, допомагають нам. І цього року на Івана Хрестителя був у нас перше храмове свято було. То священники з молоддю з Мелітополя організували такий молодіжний духовний фестиваль. Ну і тепер ми можемо з впевненістю сказати, що і в Запорізьких степах народжується нове життя. Дякую. Боже,
Вибачте, забув вам всім подякувати за ваші пожертви, які ви жертвували наш храм, бо без вас би він також не збудувався. Від всіх наших, від всіх моїх рідних, всіх від цієї парафії дуже просили, щоб я вам всім подякував. І дякуємо за те, що відпустили в нашій країні отця Петра. Дуже дякую. А я сам пішов. Правда, ну, не без благословення владики. На все потрібно благословення. Це велика пожертва. Так, дякую. Ну, значить, тут це є закарпатці, яких Віталік, але на то же вони з сестрою так само співають. Ривали завжди, їдім дому, вони там були чужі, завжди, поки не побудували церкву. Відколи вже церква є, ну там вже всі свята, так. Казали, що там були лише будні дні, а тепер вже лише свята. Всі свята, так що вже тепер і вони там вдома. Ну і з місцевих приєднюються, так, тут Яна, так, скажи і ти пару слів. Слава Ісусу Христу! Мене звати Яна, я сама з Орлова, це Запорізька область, Мелітопольський район. Коли в нас не було церкви, то люди не розуміли просто, що це таке. Потім, коли в нас побудувала церкву, люди були просто дуже-дуже раді, які розуміли, що це таке, і приходили до церкви. Це вже про побудовано. Що було до того, як її ще не було. Я людина, ну дитина, можна сказати, яка зростала і буде зростати в тому селі, де немає церкви. Так, є в нас церква, але вона знаходиться від нас дуже далеко, і люди дуже рідко до неї потрапляють, лише на великі свята. То буває дуже рідко. Ось, коли люди хворіють, коли хворіють їхні близькі та діти, і лікарі кажуть їм, що ми вже дуже, ну, дуже не можемо щось вам добре зробити, то вони звертаються до ворожок, до гадалок, до екстрасенсів, до всіх. А можуть піти до церкви, але її немає. Я так само можу сказати колишній екстрасенс. Колись, коли отець Петро вже побудував церкву, і я готувалася до святого причастя і до святої сповіді, я з ним розмовляла і сказала, що мені передався дар від батька. Він каже, такі слова сказав, що якщо то є від Бога, то воно з тобою залишиться. Якщо то не від Бога, ти про нього забудеш. Так, дійсно, після того, як ми прочитали молитву відрічення, я про те забула, я вже не хочу цього робити. Це просто не є нормально, я не хочу цього. Отець Петро дав змогу побачити Бога. Я стала новою людиною, можна сказати так, тому що я почала ходити до церкви, я почала співати, молитися, я почала жити нормальним духовним життям завдяки отцеві Петрові. Він просто дав стежину не тільки нашому селі. Він засновує парафію, він відкриває нові спільноти. Це дуже добре, тому що люди повинні йти до Бога, а не стояти десь обобіч. Тому я дуже вдячна йому, дуже від цього села. Є такі радості, коли починає молодь, пробуджується бажання прийти до сповіді святих тайн. Довго залишаються ті вартості тайною, секретом. Але вступити до цієї тайни, то можемо відчути силу Божої любові. А я радий, і це для мене вони, всі ті, які починають, фактично сьогодні Софійка, вона приготовлялася вже довше, але сьогодні виявила бажання і прохання, що, щоб могла вже посповідатися. І посповідалася, і сьогодні так само тут перша причасниця з нашої парафії. Тут Софійка. І тих свят є багато, багато таких радісних моментів. Ну, а щоб якось так відкрили і ці плоди, які Господь кличе співробітників, то я попрошу і
Сашко Шук. Саша. США. США. Ньоне Штатене. Щоб сказав і він пару слів. Дякую. Слава Ісусу Христу! Дякую. Мене звуть Олександр Богомаз. Я з Херсонської області. Народився в селищі Нижні Сарогози. Це районний центр, приблизно такий, як Тячів. Під час радянської влади в усьому районі була тільки одна церква. І то не в районному центрі. В 91-му році була відкрита церква в самих Нижніх Сарогозах. Не дивлячись на це, в моїй сім'ї завжди панував такий дух релігійності, який підтримувала бабця, моя бабця з Буковини, бабця постійно підтримувала. Я пригадую, коли був маленьким і в дитячому садочку ще толком навіть говорити не міг, а вихователі, ну такі виховані в атеїстичному дусі, ставили мене на стільця і просили, щоб я розповів їм таке, як віршик «Отче наш». А з того вони мали таку величезну втіху. Так, сміх. І церква, яку побудували в Сарогозах, була приблизно кілометрів 5 від нашого дому. Але не дивлячись на те, тут мій рідний брат, ми з братом, чорний сорочці, ми з братом постійно кожну щонеділю ходили до церкви. І вже коли я вступив в університет в 2005 році, продовжую цю традицію, я щонеділю ходив до церкви, в Українську церкву Київського патріархата, православну церкву. Брав активну участь у житті громади. І наше місто, хочу сказати, що наше місто є зрусифікованим. Там бояться України. Але, дякуючи Богу, мені якось вдалося зберегти таку українську самосвідомість. І я відчув, що хочу стати корисним для своєї держави. Завдяки цьому такому почуттю я познайомився з Віктором Васильовичем, це завідуючий кафедри історії, мій викладач, і вступив до лав просвіти. Так, присутній Віктор Васильович. Вступив до лав просвіти імені Тараса Шевченка, вступив в нас і таке українське козацтво. І вже будучи студентом 5-го курсу, почав працювати в школі як історик, як вчитель історії, і паралельно вів гурток з українського народознавства. Ну, а в гуртку також викладав козацьке бойове мистецтво для дітей. Намагався всього себе вкласти, щоб прищепити любов дітям до України. В наших школах наша влада є така апатія до церкви. І, наприклад, в нас немає такого, от зараз плануємо День Незалежності в Мелітополі, в нас немає такого, щоб церква і влада сумісно проводили якісь заходи. Шукаючи духовний проповідь до козацтва, я познайомився в 2010 році з отцем Петром. Я дізнався, що є греко-католицька громада. Прийшов до церкви на богослужіння, і так уже прив'язався, почав ходити на літургії. Так, на Коплиці. Там така була ще романтична атмосфера. Печка, так, дрова, перестінки, одна кімната. І так поступово прив'язався і відчув, що хочу сповідатися і причащатися саме в цій церкві. Разом з тим мені продовжувало, знаєте, розвиватися таке поклик до священства. Так, я ще з 12-13 років моїй мамі наснився сон, де було їй сказано, що старшого сина мусить віддати у священника. Ну, я так з того боявся, казав мамі, не треба мене віддавати, з мене будуть сміятися, попом обзивати, бо нас бояться, що це таке священник. Так, і вже потім, але тайком все ж таки після того я себе часто уявляв біля престолу, коли ходив до церкви. Ну і коли познайомився вже з отцем Петром, то все більше і більше мені розвивалося покликання. І коли вже, навчаючись в магістратурі,
перед мною постав вибір, куди далі йти, іди далі в науку, чи, ну, тобто, що мені робити? Так, чи йти на попа. То я розмовляв, у мене була розмова з одним з викладачів нашого університету, і він мені говорить: Сашко, йди в аспірантуру, йди в науку, станеш науковцем і так далі. А потім затримав таку паузу і каже: ну, а можеш піти на священника, з тебе буде добрий священник. Ти думай. Хочу сказати, що я про свої бажання, про свої думки щодо священства взагалі абсолютно нікому не говорив. І це для мене так стало знаковим. Після того я десь місяці два над цим роздумував. І, ну, і після своїх роздумувань все ж таки вирішив зізнатися оцю Петру про свої бажання. Отець Петро здивувався. На даний момент, я вже закінчив магістратуру, на даний момент вступив в Київську духовну семінарію. Дякую всім, хто мене підтримував, бо підтримували справді дуже багато людей. Я дуже хвилювався перед тим, як попросити благословення у свого наставника, головного наставника, у Віктора Васильовича, за який тут є присутній, тому що він покладав на мене величезні надії. А я його, можна сказати, так зрадив. Вибачте, Віктор Васильович. Я благословив, бо це вибір серця. Мама взагалі не була здивована. Вона знала, що так все буде, хоча мені нічого не говорила. Ну, і зараз я хочу вас всіх попросити, щоб ви молилися за мене. Щоб Бог дав мені вогонь любові. А я зміг той вогонь перенести іншим. Дякую вам. Слава Ісусу. Це ще Господь Бог народжує і нові покликання там. І, ну, як перший семінарист і Саша, то для мене великим таким підбадьоренням, бо вони потім запалюють і інших, і ці, що тут стоять молодь, не лишають мене самого, де потрібно іти служити, то послуговують співом, приєднуються до молитви. Хочу вам сказати, що так як тут проводили нічні чування, то тепер 13 липня, якраз не знаю, чого то і мій день народження мав бути, чи щось таке, але ми мали таку зустріч, це Фатімський день, то зустріч священників, там з цього краю зібралися і зробили посвяту непорочному серцю Пресвятої Діви. Було нас 7 священників і постановили, що будемо так само проводити в Запорізькій і в Дніпропетровській областях нічні чування, допомагати людям відкривати, мати досвід сили молитви, так як це було. І слава Богу, я дуже тішуся, що і є далі, і тут, що продовжує, щоб висмакувати силу молитви. Я радий за кожного, хто знаходить стежину до Бога і що можемо відчувати Його спасаючу присутність. Не можу передати всі ті чуда, які Господь Бог робить, не тільки в моєму житті, але і в житті тих людей, які наважуються робити ті кроки відваги, з відвагою до Нього. Це є велика така ласка і велике таке благословення. І за це вдячний. Я не мав і не маю уяви, як піде ця стежина далі, але знаю одне. Щоб любити, не можу без Бога. Чи так, як так, це наше стародавнє? Без Бога і до пороги. А
коли посвячуємо час, затримуємось на молитві, то даємо Господові можливість, щоб робив величні діла. Життя, я можу сказати, що не я відкриваю громади, не я будую церкви, а я просто стараюся на цих місцях не мішати Богові, а летіти там, де мене накопне, і не упиратися дуже. Ну і бути в службах, служінню. Ну і не завжди це воно так удається, але безмежно Його милосердя і велична, і Господь все держите. Знаходжу там, і там багато людей, що мають таке бажання Бога, але так само і робити добро. Ну і за це вдячний. Так само тут пані Світлана Володимирівна, вона директорка школи, гімназії там в Мелітополі, яка з великим порозумінням так само відноситься і дуже багато допомагає в нашій парафії. Ну, як вже Віктор Васильович, завідуючий кафедри історії педагогічного університету в Мелітополі, заслужений працівник освіти України. Так само. Це є поруч. Ну, а це дівчата вже з Орлова. Ну і Авіз Вудка. А в нас Тячова. Та ви що? А я, звісно. Я її познаю. А вони вже у нас були. Були, так. І я не знаю, чи не стали, чи не будуть і хлопці сватати, але не будуть. Як будуть хочеш? Ну так вже як, ну, але тепер ні. Добре, а я вас хочу попросити, щоб ми, може, тепер спільно встаньмо. І помолимося за Україну. За всі ті куточки села і міста, за тих людей, яких відрізали від коріння, яким забрали повагу до себе самих, яким забрали то найцінніше, що людина може мати, дар віри, надії і любові, за людей зломлених, прив'язаних до алкоголізму і наркотиків, за людей хворих, за людей безробітних, за людей, які перестали вірувати в любов, за всіх тих людей, що Господь їх благословив і на ново вогнем своєї любові відродив. Боже великий, Сильно на луні.
і потрібно, щоб ми залишалися разом. Хоча будемо 1450, чи 1500, чи 2000 кілометрів від себе, але з'єднані в Божому Дусі, з'єднані через молитву, можемо побачити, як Господь може достукатися до людських сердець і сповнити даром любові, величним даром любові до Бога і до людей, і до свого рідного краю. Слава Ісусу Христу! Аж до Москви, бо я тут трапив маю. Красим дорога! Щиро дякуємо за це прекрасне слово привітання отця Петра і спільноти, можемо сказати, із сходу України. 2000 навіть кілометрів, чи уточняти 1450, це є мало. Адже ми всі маємо подолати ще більшу відстань, а може меншу. Це відстань до неба. А там всі маємо бути. І тому, коли хоче людина, дійсно, коли вона любить когось, то не каже, чи 5 тисяч кілометрів, чи 10, чи сотні, але вона йде, тому що має цю любов. Тому нехай ця любов засвідчує для кожного з нас, що Господь Бог нас кличе на щось більше. Не тільки покликав, щоб ми мали буденність життя, так як було сьогодні виражено і цими молодими хлопцями, які давали свідоцтво, але щоб сьогодні кожен із нас сказав сам собі, мене Бог вибрав для чогось більшого. Він хоче зробити буденність мого життя справжнім святом. Дорогі, з давніх давен, можемо сказати, століттями, тут у місті Тячеві діяли і діють три церкви. Це є церква римокатолицька, церква реформатська і церква греко-католицька. З історії християнства знаємо, що церкви, як будови, колись будувалися на гробах мучеників. Тому ми в сьогоднішній час зустрічаємо багато церков, а кругом них є цвинта. І ми з вами знаходимося де? На цвинтарі. На цвинтарі. І нам не страшно. Ні, а не. Так, тому що ми є близько Ісуса. Близько тих, можемо сказати, людей, які так само вірили в Господа. Які відійшли з цього земного життя. І сьогодні ми з вами тут молимося. Молимося за всіх. Боже провидіння так покерувало, що з людською думкою, скажемо, за ініціативи отця Петра, греко-католицької громади міста Тячева, і порозуміння і згоди реформаторської спільноти і пастора Кароля, на цьому місці була побудована каплиця Зарваницької Божої Матері і цей польовий престол, де маємо можливість разом з вами молитися. Молитися за живих і за померлих. Бажаємо і надальше випрошувати Бога ласк для поєднання любові до Господа і один до одного. Тому бажаємо, щоб наше життя подальше могло дійсно набирати такого доброго порозуміння, згоди, яка буде увінчена завжди любов'ю. Запрошуємо до привітання пастора реформатської громади Кароля Ласло. Слава Ісуса Христа! Слава Богу! Дорогі мої, дорогі браті і сестри,
пане священники. Я дуже рад, що я знову з вами. Як це було год назад, і дав Бог можливість знову разом молитися, увидеть друг друга. Дорогі мої, в нашому читанні сьогодні із Біблії тот текст, коли Христос звертається до своїх учеников і попросить от них, що ви теж хочете уйти від мене. Коли Христос і свої ученики видели, що це путь, віруючий путь, це не просто. Це дуже тяжко, дуже серйозно, тому що в небесах попасти не так просто правильно. Він вертався до своїх, тому що много його лишали. Вони залишилися половину пути, отошли від нього. Він вертався до учеников. Если хочете, можете уйти. Апостол Петр сказал, куда нам идти? У нас добре около тебе. Нікуди нам идти. Ми хочемо оставатися з тобою. Как от радості этот апостол ответил Христоса. Не хочу я от тебе никуда идти. Мы решаемся с тобой. Хоть какой тяжкий будет этот путь, который ты нам показывал, но мы не уходим никуда. Мы будем за тобой идти сюда. Дорогие мои, я признаю, я знаю, что в Закарпатье самые тяжкие времена у Советском Союзе из всей конфессии было вам, греко-католика. У вас не оставили ни одного церкви, ни одного фара, не осталось ни одного священника, а вы живете. Вы не ушли от Христоса 20, 30, 40, 50 лет. Вы остались греко-католиками. Ви остались завжди віруючим чоловіком. І Бог показував, і показує до тих пор, що Он з вами. Такий радий, коли бачу, що файно реформується ваша церква. Я такий радий, коли бачу, що і фара будується, і церква повна, і народ молиться, і народ живе. Потому что вы не ушли. Вы остались и остаетесь всегда около Христоса, как апостол Петр сказал. Слава Богу! Мы разом могли жить 300 років утячего. Как сказал отец Иосиф, реформатор, римо-католики и греко-католики. Мы всегда разом воевали, разом были, когда у нас Бог дал радость, и разом были, когда у нас грустность Бог. И я знаю, что нам еще много надо сделать, а без любовь, без уважения это не идет. Мы всегда будем друг друга уважать, потому что это народ Божий, как апостол Иван каже, що я віжу в небесах із кожного народу, із кожного нації, із кожного язика людей. Люди добрі, я ще раз прошу вас, любіть вашу віру, вашу церкву, тому що у нас є історія, у нас є, що пам'ятати. У нас було, є тяжкий путь. А саме головне, що у нас є Христос. І є єдинственний вічний Бог, який нас любить. Я приветствую вас.
этом прекрасном дню. И желаю вам каждому счастья. Желаю вам, что Бог всегда был с вами, с вашей семьей, с вашими священниками. И не забудьте никогда, что у Бога только один народ есть. Народ, который молится. Бог знает, что каждая церковь, каждая вера, там, где слушают Его, как там, где люди любят друг друга, там есть Бог. Даст нам наш единственный Бог в жизни, такой жизни, что мы здесь могли бы радоваться. И желаю, что когда это наш путь кончается, все были разом, не только ту и на земле, а были бы разом в небесе. А теперь попрошу вас, я буду по моим местным языкам молиться, молимся в нашему Богу. Великий Albumunk és magasztalunk téged azért, hogy te egy népet, egy megváltott népet, egy Krisztusban hívő népet hívtál, és minden egyházból, minden templomból és minden felekezetből. És azok a te népeid, akik szolgálnak téged és követnek téged. Urunk Istenünk, ezen a szent helyen, ezen a napon is annyi sok imádság szállt felé. Kiki a maga nyelvén, maga gondolataival, szívének indulatával. Kérünk, hallgass meg minket a mennyekből. Köszönjük az egyház, a hívő nép egységét. Köszönjük múltunkat. Köszönjük ennek a szenvedő görög egyháznak a létét, a létezését, a megújulását, a feltámadását. Uram, áld meg a te népedet, azt a népet, amely szeret téged, amelynek reménysége vagy. Áld meg a hívőket, áld meg Istenünk mindazokat, akik neked szolgálnak. Kérünk, hallgass meg a názáreti Jézus Krisztus nevében. Amen. Ďakujeme za privítania pastoru Karolu. Je dísno je príjemno ľudini, коли вона знає, що її поважають, коли її зауважують, коли її люблять. Тоді є і життя. Бо життя саме спочиває в тій боротьбі, щоб виступила людина проти свого егоїзму, проти своєї гордості, проти свого себелюбства, проти свого «я». І це є найважча боротьба. І сама від себе людина з цим не справиться. Тому вона шукає Бога, шукає за цією силою, за якою вона може сховатися, шукає в різний спосіб. І до того, до кого може прийти, то насамперед відчуває, що любов об'єднує. Скільки пожегнання плод твого життя. Лебо си породила Христа Спасителя, Марію, Матір'я нашої душі. Радуйся, Богородичка, Пана Марія, милості повна Пан з тобою, пожегнана си між жінками, а пожегнання плод твого життя. Лебо си породила Христа Спасителя, Марію, Матір'я нашої душі. Радуйся, Богородичка, Пана Марія, милості повна Пан з тобою, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a Marii Matku našich duší.
Raduj sa, Bohrodička Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vyhubiteľa našich duši. Raduj sa, Bohrodička Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vyhubiteľa našich duši. Raduj sa, Bohrodička Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. Storto, omieno z élet ujono holal iš. Drogi bratia i sestri vo Kristi, dávňa poslovica kaže, jaké žitia, taká i smrť. Čo dalo to špirdáját, látiu kennek, a boldogságo szűzmárja életében, illetve elszenderülésében, halálában is. Na це бачимо дуже гарний, еклатантний приклад в житті і в успінні, і на небо взяті з тілом і душею Пресвятої Діви Марії. Isten kegyelme, amelyet a boldogságos szűz földi élete során teljes mértékben befogadott, teljesen nyitott volt, nem szabott határt a jó Istennek. Beteljesítette az ő életét, és az ő halálával nem ért véget, hanem egy logikus folytatása lett a mennyországban. Bože blahodať, jakú Presvätá Diva Maria vykoristala spovna, pred jakou bola vidkryta, pred jakou nestavila nejakých limitiv, Bože, stilke či stilke mi ni daj. A zavždy bola vidkryta pred ním, pred jeho blahodáťou, dovršila jej žitia. Maria neskinčila ju. Logičným prodlžením cej vidkrytosti stali vidkryti brámy Cárstva Nebesného, kudy jej syn, Hospod náš Isus Kristus, priňal ako carecu neba. Kedve štestvíra im, my is, kérjük a mai napon boldogságos Szűz Máriát, aki különböző nyelveken tiszteljük őt, mint gyermekei, hogy legyen számunkra útmutató hajnalcsillag, amely segít el irányt találni ebben a világban, és eljutni életünkbe teljesedéséhez. Blahajmo, prosimo Máriu, jaká rozumie na vsich mowach, na jakých do nej zvirtajúca, šoby bola toju ranišňu zoreju dla nás, jaká dopomahaje zorientuvati sa v cjomu duže preplutanomu, zaplutanomu sviti, šoby my na jej príklad zavždy boli vidkrytimi pred Hospodom, šoby my zavždy boli prijímali Božu blahodať, čo by my tež snažili sa buti blahodáti polnými i v našom žití dovršil sa čudový plán Boží našho spasenia. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma,
és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel, te, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus, aki téged szent szűz a mennybe fölve. Asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Az, aki téged szent szűz a mennybe fölve, asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus, aki téged szent szűz a mennybe fölve. Asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, manasztal vagy teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus, aki téged szent szűz a mennybe fölve. Asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, magasztal vagy teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus, aki téged szent szűz a mennybe fölve. Asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Üdvözlégy Mária, magasztal vagy teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus, aki téged szent szűz a mennybe fölve. Asszonyom, szűz Mária, Istennek szent anyja,
Fecioara Maria a fost luată cu trupul la cer. A fost luată ca să fie încoronată ca regina cerului și a pământului. Maria, mama noastră, Maria, mama tuturor, pentru aceasta, în al cincilea mister de bucurie, să medităm asupra încoronării Mariei în ceruri ca regina cerului și al pământului. Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucură-te ceea ce ești plină de dar, Marie, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău, care ai născut în Hristos, Mântuitorul sufletelor noastre. Prea Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ora vostri noastre. Amin. Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucură-te ceea ce ești plină de dar, Marie, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău, că ai născut pe Hristos, Mântuitorul sufletelor noastre. Iară Sfântă Marie, Mama lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoși, acum și în ora morții noastre. Amin. Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucură-te ceea ce ești plină de dar, Marie, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău, că ai născut pe Hristos, Mântuitorul sufletelor noastre. Ia Sfânta Marie, Mama lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ora morții noastre. Amin. Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucură-te ceea ce ești plină de dar, Marie, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău, că ai născut pe Hristos, Mântuitorul sufletelor noastre. Ia Sfânta Marie, Mama lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ora morții noastre. Amin. Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucură-te ceea ce ești plină de dar, Marie, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău, că ai născut pe Hristos, Mântuitorul sufletelor noastre. Ia Sfânta Marie, Mama lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ora morții noastre. Amin. Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucură-te ceea ce ești plină de dar, Marie, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău, că ai născut pe Hristos, Mântuitorul sufletelor noastre. Ia Sfânta Marie, Mama lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ora morții noastre. Amin. Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucură-te ceea ce ești plină de dar, Marie, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău, că ai născut pe Hristos, Mântuitorul sufletelor noastre. Ia Sfânta Marie, Mama lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ora morții noastre. Amin. Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucură-te ceea ce ești plină de dar, Marie, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău, că ai născut pe Hristos, Mântuitorul sufletelor noastre. Ia Sfânta Marie, Mama lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ora morții noastre. Amin. Născătoare de Dumnezeu,